Йов навчить жити з Богом в мирі. Театр Воскресіння поставить в дворику ратуші виставу «За старим завітом» під звуки хоралів. Це історія про зустріч Господа з нечистим, який докоряє Всевишньому за любов до Йова. Мовляв, чоловік любить Бога лише за його дари. Та коли Господь забрав у чоловіка дітей, худобу і маєтки, Йов таки залишився вірним Господу. Вистава навчить глядача відданості Богу. Про цю якраз смиренність, про це терпіння, яке потрібно нашим людям, хоч вони його і мають, я бачу, значить, за ці останні роки. Значить, і все ж таки для того, щоб прийти до прекрасного Воскресіння Христового. Вихідні у пригодах. Природознавчий музей запрошує дітлахів від 3 до 12 років на унікальну екскурсію. Їм розкажуть про птахів, які живуть поряд з нами. А також спільно з музейниками діти розфарбують яйця кожного виду птахів, які є у Львові. Діти зможуть себе відчути добрими героями, адже вони допомагатимуть птахам знайти їхні кладки яєць. Відчути страсті Христові крізь музику. Великопісний концерт «Містерію» влаштують оркестранти-віртуози Львова перед Домініканським собором. Це будуть класичні твори і барокові, і сучасні, в поєднанні з повчаннями зі Святого Письма. Що саме звучатиме, не розголошують, але відомо, що це будуть твори Генделя, Гріга та Бріттена. Ця пристрасть і ця сила, вона не агресивна, вона не примітивна, вона не вульгарна, а така, знаєте, внутрішня сила. Це вогонь, який горить просто в душі.